Допомагати людям моє покликання. Роман Бабич, ветеран АТО та військовий медик. Займався евакуацією поранених та загиблих із Донецького аеропорту Авдіївки, Пісків. Після цього заснував тренінговий центр, де навчає військових та цивільних надавати першу медичну допомогу. Я працював 9 років в страхуванні життя, а в медицині я працював лише коли був студентом. Тому це був дуже гарний такий досвід здійснити мрію бути лікарем саме в АТО. Наш батальйон, перший батальйон 93-ї механізованої бригади, він був доформатований, тому що лише 10% хлопців залишилось після Іловайської трагедії. Тому коли стало питання, що батальйон не може вийти, а потрібна знову зведена рота, вона вся вийшла із строю разом зі мною і сказала, ми підемо в Донецький аеропорт. Моє завдання як начмеда батальйону було навчити людей надавати допомогу сам собі. Один був майор міліції, інший – сталевар, оператор табачної фабрики і людина, яка просто колись водила МТЛБ. Люди, які медичної освіти ніколи не мали, ні середньої, ніякої. Вони зрозуміли, що тільки сам собі і взаємодопомога є першою ланкою взагалі рятування життя в умовах бойових дій. І ці 4 хлопців, вони стали кіборгами, вони безпосередньо якби пішли в Донецький аеропорт, вдвоє в новий термінал, вдвоє в диспетчерську вежу. І там надавали допомогу. Що найважливіше, що для мене ці люди зробили подвиг. Треба було мати мужність, треба було мати настільки самовіддачу, яка граничить з відчуттям самозбереження. Розумієте? Тому що коли почався штурм Донецького аеропорту, вони всі були поранені, всі були контужені. Вони повинні були лежати під капельницею в Дніпрі, але вони сіли в свої машини. О 4-й годині ранку ми всі вже стояли біля Донецької окружної і чекали, коли будуть МТЛБ евакуйовувати наших захисників. Коли я повернувся восени 15-го року, єдине, що мені хотілося, це або повернутися назад, або займатися тим, що мене реально турбувало. Я почав проводити курси спочатку на роботі, потім тим людям, яким було це цікаво. Як саме на домедичному етапі надати допомогу людині, яка цього потребує, врятувати саме чиє життя. Перш за все, я вважаю перемогою те, що ми зберігли наше усвідомлення того, що ми є Україною, що ми є сильною нацією, що ми можемо протистояти дуже важким випробуванням, які впали на нашу долю. І при цьому ми зберегли свою ідентичність, при цьому ми навіть умудрилися зберегти мирне життя на більшості території. Я хотів би побажати моїм дітям, Україні, те, щоб, не зважаючи ні на що, вони завжди пам'ятали, що вони українці. Тому що Україна, вона завжди є всередині кожного з нас. І це надважливо. Україна, з Днем Незалежності!